Перше я почув одну історію, розказав мені її дідусь. Якщо ня бува нерідко стомлений, по землі колись ходив Ісус. Він ходив, проймав людськими болями, говорив про вічне і святе, щоб жили, як діти, в мирі з Богом, і йому молилися за те. А вони невдячні, не розкаяні, за гріхи щоденні у житті. Мабуть, мало такі душу Каїна розп'яли Ісуса на хресті. А він живий у Царстві Божому, бо любов розп'ясти не вдано. Дивиться у душу знову кожному, засіває доброте зерно. О, як вдячні за таку історію, що почув від дідусевих уст. Я її для всіх повторюю, щоб жили з любов'ю, як Ісус. Амінь.